Вітаю на каналі Української правди. Це ОП Лайв. Кабінет міністрів України під керівництвом Дениса Шмигаля ймовірно готують на вихід. Ну, можливо, не весь кабінет, можливо, лише Шмигаля. Так чи інакше, джерела Української правди в команді Зеленського кажуть, що президент втомився від Шмигаля. При цьому член комітету Верховної Ради з нацбезпеки пан Веніславський заявляє, що звільнити відставка прем'єра неможлива під час воєнного стану. То чи можлива чи ні, чи відбудеться чи ні? Це перша тема, яку я маю намір розглянути. Інша – це народні депутати не можуть визначитися із економічним бронюванням. І сьогодні в Раді з'явилися ще два законопроекти про економічне бронювання працівників за 20 400 гривень. Такі пропозиції там. Підприємства повинні відповідати критеріям. Сплачують ЄСВ більше, ніж 40 тисяч гривень. Мають штатну чисельність працівників від 10 осіб. У всьому цьому далі буду розбиратися з народним депутатом фракції «Голос» Ярослав Железняк. На зв'язку, пане Ярославе, вітаю вас. Доброго дня. Ну, перш за все, прошу ваш коментар щодо слів Федора Веніславського. Він стверджує, що відставка прем'єра неможлива під час воєнного стану. Ну, дивіться, я думаю, що Федору Веніславському треба ще раз, по-перше, на закони, по-друге, поспілкуватися з його колегами. А як ми так благополучно вже звільнили декілька разів і голову Нацбанку, і генпрокурора, і навіть уповноваженого з прав людини від Верховної Ради. Це ж було, правда? Ну, так, було. Куди воно не ділося з нашої історії останньої. Ось, по-друге, певно, треба йому щиро подякувати, це перший представник влади, якого взагалі зупинила якась законодавча заборона від будь-яких кадрових ротацій. Тут щиро скажу, колег його ніколи це не зупиняло до цього і не зупинить майбутнього. Ось, тому що добре, хоч Федір читає закони, може не хоч тут неправильно прочитав, але в цілому, ну, добре, що хоча б читає. Кабінет міністрів не позбавляється повноважень, коли звільняється прем'єр-міністр. Поганий приклад з нашої історії, але тим не менш приклад, це коли пан Азаров, то її повноваження, умовно, прем'єра виконував його перший заступник, це пан Арбузов, такий у нас був, обидва зрадники України, але тим не менш так вони історично тоді були ці посади. І уряд продовжує свої повноваження до того моменту, поки народні депутати набирають новий склад уряду. Те ж саме, як народні депутати. Ви коли проголосуєте за новий склад 10-го, то наш склад 9-го скликання припинить свої повноваження, як тільки ті хлопці та дівчата приймуть присягу. Ну, тобто буде неперервність влади в даному випадку. Тому не бачу тут ніяких юридичних проблем. У вас в підводці була помилка, дозвольте виправлю. Відставка Кабінету міністрів одночасно означає, що має бути плат уряду. Ну, тобто це, ну, пов'язані між собою речі. Якщо буде відставка прем'єра, то якийсь новий склад має бути затверджений. Він може бути точно такий самий, як і зараз, що, ну, наскільки я знаю, не було поки не. Але, ну, там треба буде новий склад, нову програму уряду затвердити. Ну, коротше, всі ці речі, які ми вже декілька разів проходили і в цьому скликанні, і звичайно. Тепер щодо планів. Такі плани є. Вони зараз серйозно розглядаються. Я далі прокоментую свою думку з цього приводу. Ще раз, парламентський тиждень був перенесений виключно через питання кадрових змін в уряді. Ну, там ще поговорять, що генпрокурора звільнюють. Знається, хто зараз генпрокурор. Це воно там в Україні не буває, тому тут невелика, там, напевно, різниця буде для нас. І так зараз
ці, скажімо, обговорення достатньо, ну, скажімо, Азії, і мірюють там людей на різні посади, і багато чуток, і все таке. Ну, але ще раз говорю, що ну, зараз це готується. Тепер скажу свою думку. Так склалася традиція, вже мені здається, що кожен липень перед або після саміту НАТО ми звільняємо Шмигаля. Вже, на мою пам'ять, це четверте звільнення Шмигаля, лютий кожен липень. У нас, як по графіку, це обговорення звільнення Шмигаля. Тому традиція дотримана, і я не бачу жодної політичної логіки. Єдина реальна причина, навіщо це робиться, щоб новий прем'єр-міністр, яким зараз це одна кандидатура, це Юлія Свироденко, був ще більш лояльний, прислуховувався до пана Єрмака. Не знаю, куди ще більше можна мати лояльний уряд. Мені здається, це вже на рівні якогось, ну скажімо, дуже тонкого лоялізму або збочення, але ну, напевно, хоче ще більше, ну нехай буде. Це все, що поки на даний момент відомо. Раз воно за два тижні багато що зміниться. Моє відчуття, що як і минулі 5 чи 6 разів, відставка Шмигаля закінчиться в ітозі достатньо там невеликими змінами в уряді. Може бути і інший сценарій. Ви у телеграм-каналі провели опитування «Залізний нардеп» телеграм-канал. Якщо все ж таки змінюють прем'єра, то хто, на вашу думку, має очолити уряд? І переміг там Михайло Федоров, 34% його хочуть бачити, 21% повернути Оксану Маркарову з Вашингтону. На Грушевського це я вас прям цитую. І 16% хотіли б відправити на прем'єра Андрія Єрмака. Про що свідчать такі результати? Ну, дивіться, якщо там відійти в жару, то що Андрія хоче хоч кудись відправити від Зеленського, то немає ніякої політичної логіки в зміні уряду. Так чи інакше, але для чинної влади не так багато є кроків або дій, які можуть продемонструвати, як це. Ну, умовно, нас, народних депутатів, не можна переобрати зараз, тому що заборонені вибори по Конституції. Зміну президента теж саме не можна, тому що заборонені вибори по Конституції. Єдиний інститут влади, ну, який у широкої суспільства асоціюється взагалі хоч там з владою, хоча, мені здається, це трошки перебільшене значення зараз в чинній системі кожне менш. Це Кабінет міністрів України. Ну все, от більше варіантів немає. Зміна Шмигаля на Свироденка, ну, при всій повазі до обох, мені здається, буде говорити людям, вони не дуже користуються народною любов'ю і підтримкою. Як ви бачите, навіть з такого достатньо нерепрезентативного, давайте говорити відверто, опитування в моєму телеграм-каналі, але я підтверджую плюс-мінус такі дані. Єдина людина в уряді, яка має рейтинг свій особистий, позитивний, і до якого, ну, мені здається, гарно слі і опозиційні сили, це Михайло Федоров. У нього є свій власний позитивний імідж, чого немає майже у жодного представника уряду. Ну, можливо, ще Кулеби, хоча його теж планують звільнити. Тому для мене логічним було б, якщо б уряд був змінений з точки зору показати якісь дигіталізацію, молодий прем'єр, користується підтримкою, так і інше. Але у Михайла Федорова, як і у інших порядних людей при владі, є один великий недолік. Він слухає пана Єрмака, тому його призначення, вирогідність його призначення прем'єр-міністром буде дорівнювати нулю.
знайдуть зовсім інший формат прем'єра, що мені здається етично, знову ж таки, для влади. Я не говорю там про управління країною, що там зараз податки треба буде піднімати, з енергетикою проблеми. Ну, коротше, от всі ці бюджет скорочувати. А от просто з точки зору, ну, політики, мені здається, нелогічно. Ну, останній свій шанс якось змінити електоральну ситуацію, вони спустять трубу. В принципі, нічого дивного, але як є. Пане Ярославе, у Верховній Раді сьогодні з'явилося два нових законопроєкти, які там доповнюють ідею економічного бронювання. Йдеться про працівників і бронювання їх за 20 400 гривень. Сплачується ЄСВ більше, ніж 40 тисяч гривень, це підприємством, і штатна чисельність працівників від 10 осіб, і за таких умов може бути заброньовано до 50% призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підприємстві. Що вам відомо про такі пропозиції? Що це пропозиції, які ніколи не були в парламенті. Це, напевно, погана новина для прихильників економічного бронювання, але буде і гарна новина. Воно і ніколи і не мало прийматися в українському парламенті. Я слабо уявляю, навіщо народні депутати вносять ці законопроекти. Я розумію їх логіку, вони хочуть, напевно, підняти дискусію. Окей. Ну, не впевнений, що вона допомагає зараз, але, ну, розумію. Але так само я нагадаю, що питання порядку мобілізації — це виключно дискреція, яку ми законодавчо надали. Це їх право і їх обов'язок. Вони можуть спокійно змінити дві свої постанови і зробити будь-який порядок, який вони вважають за потрібним. Якщо уряд це не робить, до цього є певні причини. Ці причини, напевно, навіть не в уряді, а в ставці, в позиції Генштабу, ще раз, в політичних і не тільки політичних причинах. З ними погоджуватись, я тут там не буду давати свою власну оцінку. Але ще раз, це питання, яке має вирішити уряд. Ми, як народні депутати, особливо ті, хто представляють коаліцію, якщо нам не подобається цей уряд, і його звільняємо і делегуємо у владу тих людей, які будуть виконувати ті, ну, політичні завдання, да, або там, ну, в політичній з точки зору державних, які, ну, там хоче більшість парламенту і вважає за потрібним. Підміняти своїми законами рішення уряду, ну, немає ніякого сенсу. Був нещодавно закон про клуб білого бізнесу, теж по-різному до нього відноситься, але там був оцей пункт про мобілізацію. І у нас на комітеті податково-митної фінансової політики всі депутати, які присутні були при опозиції, з опозиції, зійшлись на думці, що ми записуємо норму, що саме даємо, ну, як делегуємо право уряду визначати там, чи є ці підприємства білого бізнесу, клубу білого бізнесу, не під ці критерії чи ні. Але ще раз, це завдання функціоналу і дискреція уряду. Ну, якщо він не працює або у нього не вистачає того, що іноді заважає, ну, сорі, ну, тут не проблема в законодавстві, тут проблема в зовсім інших речах, і вона якраз пов'язана з кадровими рішеннями. Добре, зараз уряд Шмигаля не вирішує завдання економічного бронювання, не хоче, не може, нема такого завдання з Банкової, то вже таке питання. Прийде Свириденко, вона вирішить це питання? Дивіться, як ви помітили, я дуже мало схожий на, і тому за неї відповідати не можу. Але щось мені підказує, що неважливо, хто завтра у нас буде Шмигалем, цей прем'єр-міністр, м'яко говорить, в кращому випадку вирішувати, яку каву він може собі взяти в своїй приймальні. Всі інші питання будуть вирішувати зовсім не на вулиці Грушевського, а десь там на вулиці Банковій. А в даному випадку ще можливо, ну, мені здається, що там питання, ну, ще раз, воно
виключно в суб'єктності уряду, а не в тому, яке у нас прізвище буде на дверях приймальні прем'єр-міністра 7-го поверху. Добре, бізнес, ще є такий законопроект, я хотів поставити окремо питання, який платить 80 тисяч гривень ЄСВ, може бронювати працівників, теж зареєстровано. Ви кажете, що все це не має, ну, взагалі не грає ніякої ролі. Тоді просте питання, до чого все це? От постійно ці законопроекти спливають на поверхні, ви кажете, що вони приречені. Про що взагалі ця історія? Це прощупування, промацування настроїв суспільства, чи якась внутрішня боротьба? Нестримна боротьба з невідомими результатами. Дивіться, є група народних депутатів. Я до них дуже поважно відношусь. І, ну, мають своє право точно на свої ідеї. Вони таким чином намагаються підняти суспільний дискурс і показати уряду, і не тільки уряду, що є ідеї. Методи, яким вони піднімається в дискурс, це внесення законодавчих ініціатив. Це їх право, народ України, згідно Конституції, їм таке право справді надав. Але мені здається, що цей суспільний дискурс пішов трошки в інший бік. І коли немає рішення, да, ну, я пам'ятаю до внимання вже, ну, напевно, з грудня 2023 року. То мені здається, воно трошки починає дратувати людей. Особливо тих, хто є опонентами цієї ідеї. Ще раз, я до цих дотикалий, я їх бачу, я їх чую. Ну, і аргумент про економічну демобілізацію, м'яко говорячи, достатньо потужний. І тому я, ну, тут більше бачу, скажімо, небажання жодної сторони приймати якесь фінальне рішення. В парламенті, я багато разів говорив в вашому ефірі, повторюсь, я не вірю в успіх операції, що навіть якщо б пішли методом закону, знайшлися б голоси. Це дуже популістична структура, і, ну, особливо в таких тематиках, я вже бачу по колегам, як вони до цього відносяться, навіть мої ліберальні фракції по-різному. Тому правильно стимулювати уряд робити їх роботу. Ця робота може бути іншою. Вони можуть вийти і сказати, ми не будемо цього робити. Це нормально. Вони можуть сказати, ми будемо робити по-іншому. Що відверто говорячи, ну, трошки під столом зараз і відбувається. Але, ну, мовчати і засунути голову в пісок, ну, така собі позиція, хоча це мене не дивує, коли ми говоримо про сучасну структуру влади. На економічній правді вийшов матеріал «Півтрильйона на війну. Коли влада збирається підвищити податки і чи існує альтернатива?». Які там варіанти пропонуються моїми колегами, говорити не буду. Пропоную прочитати глядачам, залишу в описі відео посилання на цей матеріал економічної правди. Однак все ж таки вам скажу, поставлю питання, там про друкарський станок йдеться, що є два варіанти, або підвищення податків, або друкувати гроші. Існують ще якісь альтернативи, і наскільки ми вже впритул підійшли до цієї ситуації з підвищенням податків, наскільки вони будуть, коли підвищені? Чудова стаття. Куров зробив шикарну роботу. Повністю згоден з його висновками. Друкувати гривню тупо і не зможемо багато. Ну, ще раз, там є певні там ліміти, в яких це буде непомітно. Це як у вас зломана рука, а ви п'єте обезболюючи. Воно трохи допомагає, але до 2 годин максимум. Що стосується альтернатив? Ну, дивіться, є це зробити збір податків більш ефективним. Це закрити нелегалку, боротьба з контрабандою, припинити розворовувати все, що рухається і не рухається на Енергатомі разом з Котіним, Шурмою, там Галущенко і іншими. Це треба було робити раніше. Про проблему цього розриву в 500 мільярдів, ну, вона приблизно правильна цифра у Ярослава статті, було відомо, ще раз, в вересні 2020, не зараз.
На даний момент ситуацію затягнули до такої межі, що, ну, окрім збільшення податків, я не бачу більше варіантів. Ще я бачу, звичайно, варіант диво, якийсь чарівник, і як Гендальф робить в якісь там закляття на бюджет. Але, ну, поки що, мені здається, всі чарівники не хочуть приїжджати в Україну і робити там. А уряд, який зараз сидить на чемоданах, не знайшов поки що від себе посланця до президента, який прийде і президенту скаже правду. Вона дуже неприємна. Правда заключається в тому, що всі ці казки про економічний кешбек, про якесь там купу грантів, дотацій, що там у нас зроблено в Україні. От все це класно до моменту, поки не закінчились гроші. А гроші закінчились давно. І зараз, як правильно було сказано, знову ж таки, в цій статті у Ярослава Вінокурова, ми залізли по наближенню до того моменту, коли вже немає чого наближати. Ну, це страшна штука. Я тут заспокоюю одразу. Ми знайдемо гроші на військових. Ну, тобто, немає іншого варіанту. Кожен день, поки відкладається, він погіршує варіанти, яким чином це буде знайдено. І ще раз, ну, я бачу міністра фінансів, який вже ходить, ну, я не знаю, там, з червоним прапором, отак махає, звичайно, у нас проблеми. Але всі інші колеги з влади, окрім рідкого випадку з депутатського корпусу, мені здається, зараз роблять, як персонажі цього фільму, не дивись вгору, ігнорують проблему. Як і комета, проблеми з бюджетом нікуди не дінуться. Вона є. У нас буде новий дедлайн, це МВФ в жовтні перегляд. І прийняття бюджету, виклики на бюджет 2025-го не менше, ніж на цей рік. Ну, і ще раз говорю, що поки мені дуже непокоїться ситуація, особливо з цієї позиції Страуса і голови в піску. Ви раніше говорили, що не буде підвищення податків до перегляду програми МВФ. Перегляд програми МВФ відбувся, 2,2 мільярди затвердили. То чого ми зараз чекаємо? Ми чекаємо, поки знайдеться ганець до Офісу Президента, який прийде до Президента і скаже, яка реальна ситуація з фінансами. Раз, місія 15 липня, ну там, деякі параметри затвердять. Але, ну, як ви розумієте, можна подати законопроект, його потім змінювати це. Ну, умовно, це б треба було робити. Ви ще врахуйте достатньо роботи парламенту в найближчі місяці. Там не так багато засідань. Враховуючи, що у нас ще буде зміна уряду, а зміна уряду означає, що всі законопроекти від уряду, вони автоматично відкликаються. Ну, подали сроки на альтернативних. Як ви розумієте, багато народних депутатів будуть робити свято популізму з цього приводу. Ну, там багато викликів. І ще раз, на жаль, я не бачу дорогу. Сказав, що вийшов би чесно до вас, журналістів, пояснив би ситуацію, до нас, парламентарів, до загального, до бізнесу, до суспільства, пояснив і головне, пана президента, і намалював велику букву «Ж» на тих чарівних розових замках, які у нас деякі урядовці малюють в своїх презентаціях і не мають вже взагалі нічого з реальними викликами, з реальною ситуацією. Великі платники податків у січні, з січня по червень цього року, сплатили на 100 мільярдів гривень більше, ніж з січня по червень 2023 року. 100 мільярдів – це 1/5 від потреби оцієї півтрильйона, так? За рахунок чого це можливо взагалі на третьому році війни? Як це можна пояснити? Ну, по-перше, я вважаю, що взагалі у нас всі
роки повномасштабної війни бізнес просто робив дива. Дякую їм за це. Вони платили іноді в прямому сенсі зуби збити. Гроші йдуть тільки на армію, тому всі бізнесмени розуміють, чому це важливо. По-друге, ну там є певні маніпуляції з цією цифрою, що то там, наприклад, ми збільшили податок на банки, тому там є речі. Третє, це питання податкової дисципліни. Все ж таки там вона трошки покращується. Мала б бути краще, але покращується. І четверте, це все ж таки, ну, певне, я не хочу на відновлення, але ну, розблокування портів, все ж таки пожвавлення економічної активності, більше експорт і виход на європейські ринки, вони все ж таки допомагає. Це не додаткові 100 мільярдів, не рахуйте їх туди в закриття діри, це прогнозовано по доходам. Податково зараз перевиконує план, дякую платникам податків за це, але, на жаль, це переконання було вже пораховано на видатках. Я от, ну, дивіться, я народний депутат, я бюджетник. Минулого місяця у нас ну, виплати зарплати. Це для мене вже показник, що ну, поганенько у нас з ліквідністю в бюджетній касі. Економічній правді, знову ж таки, моїм колегам, джерела у Кабміні, уряді повідомили, що через бюрократичні перепони блокується розподіл 150 мільярдів євро від ЄС на захист енергооб'єктів. Ну і це додатково блокує другу частину гранту на відновлення портової інфраструктури. Тобто йдеться про те, що нам виділили великі гроші, ми захищаємо енергооб'єкти, щось будуємо, але розрахуватися з тими, хто, власне, створює цю інфраструктуру, цей захист, не можемо. Наскільки серйозна проблема і в чому? Що це за бюрократичні перепони? Дивіться, скажу чесно, не знаю. Читав сьогодні вашого колегу, якого я щиро поважаю, і зараз Юрія Ніколова. Він описував цю ситуацію, що начебто там була боротьба Шмигаль-Кубраков, потім Кубраков з нею звільнили, але все одно не бачу сенсу це будувати. Ще раз кажу, не знаю, треба подивитися деталі. Що мене як політика дуже якось так напрягло, що одразу в телеграм-помийках, які зазвичай дуже наближені до певних радників Офісу Президента, понеслася з канотацією «Шмигаль блокує там, коротше, будівництво» і таке інше. І це цікавий показник, тому що ну, зазвичай, в принципі, Шмигаля рідко коли згадував прем'єр-міністр, і особливо не згадувала лояльне до влади телеграм-канала. А тут пішла вже жаба проти гадюки. Ще раз, не маю достатньо або детальної інформації, щоб розібратися в цій ситуації, але ну, там, скажу відверто, що мені, в принципі, здається, що наша позиція по партнерами щодо відновлення, да, в цілому, вона ну, зараз максимально ідіотська. Вчора був прийом по з нагоди Дня Незалежності Сполучених Штатів, і багато от було колег, які представляють різні посольства. Ну, мені важко знайти відповідь, чому ми 2 місяці, коли нам потрібно відновлення, не те, що не призначаємо міністрів або відповідальних за це, не можемо пояснити взагалі, що там відбувається, що коли хоч щось буде. Там хоч про Чернишова до цього говорили, я так розумію, що це вже питання зняте. Тому воно виглядає погано, воно коштує нам кількості втрачених можливостей. І, на жаль, немає в мене відчуття, що щось там покращиться в найближчий час. Дякую за розмову. Ярослав Железняк, народний депутат від фракції «Голос», був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре. Глядачам нагадую про можливість коментувати все, що ви чуєте, не погоджуватися, погоджуватися, пропонувати свої версії, своє бачення у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і долучайтеся до клубу читачів та глядачів «Української правди». Там ваша присутність – це донат,
А ми таким чином отримуємо ресурси, аби надалі продовжувати створювати новини, якісну аналітику, репортажі з фронту та розслідування. Ну і підпишіться на канал УП.